Ісус вчить нас молитві. Роздуми над Словом Божим на вівторок 23-го звичайного тижня. Рік перший. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами. Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. Ісус вчить нас молитви не лише словами, але й особистим прикладом. Перед важливими подіями Ісус Христос завжди йшов на молитву в самотні місця, найчастіше на пагорби чи невеликі гори. Він радить нам, що ми намагалися молитися не в людних місцях. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Якщо подивимось на цю пораду і особистий приклад Ісуса в молитві, то зрозуміємо, що йому йдеться не тільки про те, щоб уникати фарисейської поведінки в молитві, тобто молитися для того, щоб мене хвалили, але передусім, щоби пам'ятати, що Бог є таємницею, що Він поза цим світом, вищий від нього. І тому всі наші земні уявлення будуть сильно перешкоджати в зустрічі з Ним. Ісусу йдеться також і про те, що молитва є інтимною подією людини, тобто глибоко особистим вчинком, а тому повинна бути максимально вільною. В молитві людина повинна бути максимально правдивою, тобто такою, якою вона є, не скриваючи нічого ні від себе, ні від Бога, з яким зустрічається на молитві. Мене завжди непокоїть, коли я бачу, як людина змушує себе до якихось піднесених почуттів під час молитви і шкодує, що, наприклад, сьогодні не відчула чогось такого, коли молилася. Такі люди часто сповідаються з того, що погано молились. У моєму розумінні погано – це саме тоді, коли увагу кладемо на почуття, а не на те, щоб сказати Господу правду про себе, хоч би якою вона була. Згадаймо, що Ісус Христос у Гециманському саду відверто просив свого Отця: «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу. Тільки хай не моя, а твоя буде воля». Тобто він не приховував перед Отцем, що боїться, не ховав своїх справжніх почуттів. Ці слова Ісуса в Гециманській молитві багато чого нас вчать. Ісус Христос, хоча і був Сином Божим, не виконує волю Божу автоматично, як робот. Але під час молитви його людська воля і воля Божа зустрічаються, і людська воля приймає волю Божу з любові. Ідучи далі, розуміємо, що наше істинне смирення, прийняття Божої волі з любові до Бога, може народитися саме в молитві, яка є особистою зустрічю з Богом Отцем. Оскільки любов
противиться всякому примусу, то й молитва має бути максимально вільною, передусім від внутрішніх примусів до удавання, до нещирості. Лише в цьому випадку вона може б дати добрі плоди. Усамітнитися на молитві, отже, значить допомогти собі в тому, щоб позбутися зовнішнього і внутрішнього примусу до неправдивості, нещирості, усіляких масок. У повсякденному житті ми майже автоматично надягаємо на себе маски пристойності і вічливості. Цього вимагає від нас соціальний статус, прагнення щось для себе отримати, страх перед відкиненням іншими тощо. Ми так звикаємо до певних масок і певних способів поведінки, що вже ототожнюємо себе з такою поведінкою. Господь не хоче розмовляти з маскою, бо вона штучна. Він хоче зустрітися особисто зі мною, і любить він мене, а не мою маску. Для нього не такі важливі мої гріхи, як важливо, щоб я був перед ним таким, яким я є. Поки ми не навчимося бути самими собою в молитві, доти не зможемо справді погодитися з волею Божою в нашому житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.